Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Давайте звернемо увагу на погляди, уявлення та вчення відомого українського мислителя Михайла Петровича Драгоманова. Михайло Петрович Драгоманов народився у 1841 році і закінчив свій життєвий шлях у 1895 році. Видатний український мислитель, історик, етнограф, соціолог, літератор, публіцист. Михайло Петрович Драгоманов навчався у Полтавській гімназії. У 1859 році вступив до Київського університету на історико-філологічний факультет. З 1864 року займав посаду приват-доцента, а потім доцента цього ж університету на кафедрі загальної історії. Член Київської громади з 1863 року. У 1875 році за політичну неблагонадійність і пропаганду соціалізму Драгоманов був звільнений з університету. У 1876 році він переїздить до Швеції, де займається науковою та соціально-політичною діяльністю. З 1889 року Драгоманов працював по запрошенню в Софійському університеті Болгарії на посаді професора історії. Онтологічні погляди Михайла Петровича Драгоманова пов'язані з матеріалізмом, хоча він сам свої погляди характеризував як позитивістські. Критично ставився до ідеалізму та релігії. У гносеологічних питаннях дотримувався положень про те, що в природі та суспільстві мають місце об'єктивні закони їх розвитку. Щодо методологічних орієнтацій Михайла Драгоманова, треба зазначити, що він дотримувався діалектичного підходу до аналізу явищ природи та суспільства. Проблема людини в творчості Михайла Петровича Драгоманова посідала головне місце, але вона була предметом осмислення тільки в контексті проблем розвитку всього українського суспільства. Проблема суспільства і суспільного розвитку є ключовою в творчості Драгоманова. Можна сказати, що Михайло Петрович ставився до розвитку суспільства як природно-історичного процесу. Особливого значення він надавав ідеалам лібералізму та соціалізму в житті українського народу. Соціалізм Драгоманов розглядав як добровільну організацію гармонійно розвинених людей. Шлях до побудови соціалізму проходить через конституційний федералізм. Поза цими умовами, за Драгомановим, немислима єдина соборна і вільна Україна. Пріоритет у федеративному державному устрої належить не вузькопартійним, а загальнолюдським цінностям. Саме Федеративна Республіка
дає можливість, за Драгоманом, вирішувати будь-які національні питання. Соціальне невизволення народу. Разом з тим, Драгоманов виходив з того, що національність є форма, а зміст, а її зміст має бути інтернаціональним. Драгоманов виступав за об'єднительську у тому значенні, об'єднительство в тому значенні, що мають об'єднуватися освічені, добрі та чесні люди заради спільної праці, волі, освіти всіх верств народу. Драгоманов засуджував спроби ідеалізувати минуле українського народу, зокрема козацтва, виступав проти штучного підтягування історичних фактів під чиїсь погляди та інтереси. Аксіологічні позиції Драгоманова вище за все Михайло Петрович цінував, по-перше, ідею соборності єдиної і вільної України. Він був прихильником широкого волевиявлення як громадських, так і особистісних інтересів. По-друге, цінністю вищого гатунку була для нього ідея федеративної перебудови царської Росії на конституційних засадах. По-третє, Драгоманов прагнув автономності України як єдине можливого варіанта у тій конкретній історичній ситуації, яка склалася після скасування кріпосного права царським маніфестом 19 лютого 1861 року. Праксіологічні орієнтації Драгоманова пов'язані, по-перше, з його боротьбою за перебудову царської Росії у Конституційну Федеративну Республіку. По-друге, в Женеві він заснував вільну українську друкарню, де видавав спочатку збірник, а потім журнал «Громада». По-третє, праксіологічні позиції Драгоманова пов'язані з тим, що він постійно виступав на захист української культури, яка жорстоко переслідувалася царським урядом. Загальні висновки щодо Михайла Петровича Драгоманова. Перше. Драгоманов дотримувався своїх власних філософських поглядів і уявлень, які ґрунтувалися на всьому живому та перспективному, що було в усіх відомих на той час філософських школах. Друге. У поглядах на людину і суспільство Драгоманов був прихильником лібералізму та соціалізму як добровільної організації гармонійно розвинених людей. Третє. За Драгомановим національне є формою інтернаціональна. По-четверте, в розвитку українського суспільства Драгоманов стояв на позиціях соборності, єдності, вільної України. На цьому все. До побачення, до нової зустрічі.